Школі номер 16 понад 40 років. За цей час центральний вхід навчального закладу жодного разу капітально не ремонтували. Тепер парадну не впізнати. Нещодавно центральний вхід до школи номер 16 був сірим і похмурим. Старий та іржавий навіс, вищерблені сходи під ногами. Зовнішній вигляд ганку в будівлю, м'яко кажучи, бажав кращого. Ремонт по ньому плакав вже давно. Відтепер вигляд парадного входу милує око не тільки у дітлахів, а й у батьків. Впевнені, що вхід та вихід зі школи тепер стане більш комфортним та безпечним. Раніше була стара лестниця, яка від часу вже розсипалась. Не було ні перил, не було плітки, которая не скользит. А дети – это те, которые постоянно моторчики, они бегают, прыгают, и это безопасность детей. Не было таких стеклянных больших дверей, были старые двери, которые еле закрывались. Разница очень большая. Наши дети будут учиться в более комфортных условиях, будут более безопасных условиях, скажем так. У стінах школи номер 16 освіту здобувають понад 800 учнів. І саме для них керівництво навчального закладу робить все можливе, аби створити всі необхідні умови для навчання за усіма сучасними стандартами. Торік школа отримала грант в урядовій програмі «Спроможна школа для кращих результатів». Завдяки цьому проєкту було оновлено головний вхід закладу. Шляхом створювання безпечного та сучасного освітнього середовища зараз наш ганок відповідає санітарному регламенту для закладів середньої освіти. Він має безпечне неслизьке покриття і зручні поручні вздовж. Для зручності пересування людей з інвалідністю та візків біля школи обладнали і пандус. Унікальність центрального входу зараз в тому, що з'явився пандус та поручні, яких ніколи не було. Маємо багато багатодітних сімей і багато матусь приходить з візками, з візочками, та їм буде дуже зручно проводити свою дитину до школи, не залишаючи маленьку дитину на дворі. Урядова програма «Спроможна школа для кращих результатів», фінансова підтримка закладів освіти, яким потрібен ремонт будівель, закупка обладнання для навчальних кабінетів, оновлення інтер'єрів у коридорах, класах, в навчальних лабораторіях та інших приміщеннях школи. Саме така програма дозволяє створювати більш безпечні та комфортні умови для кожного здобувача освіти, запевняють у департаменті освіти. В цьому році місто подало 7 шкіл, 7 проєктів щодо участі в цій програмі. Переможцем стала наша 16-та школа з проєктом щодо ремонту головного входу, створення безпечних і комфортних безбар'єрних умов для наших здобувачів освіти. Загальна вартість проєкту складала 1 600 000 гривень. Софінансування було з міського бюджету 30%, це більше 500 000 гривень. На фінансування проєктів можуть претендувати будь-які опорні школи та інші навчальні заклади, у яких здобувають освіту не менше 350 учнів. Анжела Волонець, Лія Полухіна, Маріупольська служба новин.